І НАТО так само планує привести свою ядерну зброю у стан бойової готовності на тлі загрози з боку Росії і Китаю. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він зазначив, що блок має показати свій ядерний арсенал світу, надіславши прямий сигнал опонентам. The Telegraph нагадує, що США і Велика Британія передали свої сили ядерного стримування в управління НАТО. За оцінками експертів, Лондон має близько 40 з 225 ядерних боєзарядів, що можна використати будь-якої миті, а США – близько 1700 з 3700. Нагадаю, глава МЗС Польщі Радослав Сікорський під час конференції з відновлення України заявив, що ризики нападу Москви на країни ЄС є цілком реальними.